Та все ж, ти така рідна, світла і дорога, бо ти колиска, ти гавань, ти рідний дім великої дружньої сім'ї. Повернімося в той далекий 1991 рік. У тихому, затишному куточку повоза будинку культури піднеслася ти над землею, оточена поважними каштами. І потекли дзвінким веселим потоком до тебе вони, твої перші учні, ті, хто як бджоли на мед летіли до тебе, покликав їх той малиновий дзвін. Уже через декілька років про тебе школу знали всі. Знали і тут, у рідному і такому славному містечку, і далеко за його межами. Твої випускники – то славні люди нашої держави і зарубіжжя. Прийшли руки, десятиліття, а ти школа, така ж рідна і близька, така бажана, бо ти альма-мати. Ти для всіх дороговказ і маяк. Сьогодні здається, що твої коридори ніби ширші, а класи світліші. І воно дійсно так, бо тут усе по-новому. І інтер'єр, і дух новітніх технологій, комп'ютерний клас і бібліотека, кабінет психолога і педагога організатора, а ще методичний кабінет, два спортзали і світла затишна ідея. Одне тільки тут залишилося таким, як і майже 25 років тому. Великий, дружний, працьовитий і творчо мислячий колектив учителів, учнів та батьків. Це сім'я, у якої і радощі, і невдачі навпіл. Це колектив-шукач, який прагне до всього нового, прогресивного. Це уроки і свята, це олімпіади і конкурси, це вечори і екскурсії, це зустрічі з ветеранами війни і праці, а ще мандрівки. Перший дзвінок і останній. Ось велика радість, що об'єднує учнів, учителів та батьків. Thank you.
свято у кожного з нас, адже ми відзначаємо день народження школи. Вітаємо також усіх колишніх та теперішніх учителів, співробітників нашої школи. Ми раді вітати вас у цьому затишному залі на зустрічі друзів. Друзів різних років, яких поєднує наша рідна школа. Шановні гості, урочистий вечір, присвячений ювілею школи, 25-й річниці з дня застосування, вважається відкритим. Звичайне свято прибули поважні гості. Народний депутат України Микола Люшня. Вітаю оплесками. Голова районної адміністрації Віталій Бебих. Голова районної ради Віталій Фрейер. Міський голова Йосиф Мостіпан. Керуючись справами районної ради Василь Григоришин, виконуючий обов'язків начальника відділу освіти Михайло Гавловський, начальник відділу культури Андрій Ковалко, директор Бужівського коледжу Ігор Лецький, голова кооперативу «Іскра» Василь Бабала. Спонсори та меценати нашої школи. Батьки, випускники, учні та всі гості у залі. Ми вітаємо щиро всіх присутніх, учителів, випускників, батьків, гостей. І хай залишиться у пам'яті майбутніх наш славний і чудовий ювілей. За нашим християнським звичаєм, на початку усякого доброго діла просимо Господа щиро усіх, щоб рука Його нас благословила. Для Божого благословення слово надається отцю Володимиру. Слава Ісусу Христу! Високошановна і поважна Галина Іванівна, дорогі гості, які були названі високі і поважні, педагоги, випускники різних років, дорогі учні. Певно, що нам годиться сьогодні подякувати Богові в цей ювілей чверть століття від початку заснування школи. І знаєте, грецьке слово «юбілео» означає
прив'язуватися, повертатися до Бога. І так як людина святкує річницю народження, так і школа як заклад, ми можемо через нашу молитву сьогодні повернутися, прив'язати її до Бога і просити Господнього благословення для всього колективу, для всіх, хто проходить стежкою і через поріг школи. Тому, дорогі педагоги, дорогі діти, дорогі випускники, знаєте, як священик знаю, що педагоги там залишають частину свого серця. Крім професійності, вони дотримуються головного закону і принципу вчительства – це є любити дітей. Знаю, що вони це роблять на високому рівні. І цей головний принцип і головний закон всякої педагогіки – любити. Любов є духом школи, яка там витає. Любов до дітей є ознака високої професійності. І певно, просимо благословення для всіх, хто прийшов через поріг. Бо, власне, всі учні, які навчалися і навчаються, і будуть навчатися в школі номер один, це є капітал тієї школи, знаєте. Бо школа – це не тільки стіни. Я собі так тепер думаю, що так як душа оживляє тіло, так і відносини вчителів, дітей, які там навчаються, оживляють це приміщення і дають там гарний дух, гарну атмосферу, гарні відносини. Тому нехай Господь в цей день юбілею, прив'язання, повернення, повертаємося до Бога, бо Він є понад всякою історією, і в Його планах було діяльність цієї школи, в Його планах були вчителі і директор, яка працює. Хай Господь благословить всіх нас, бо, власне, всім є тим капіталом, всім є красою. Кожна людина вартує, щоб перед нею поклонитися, бо вона є шедевром Божого творіння. І якщо в школу повернути до церкви, то про церкву говорить, що це корабель, який везе людей до вічності. То школа, напевно, везе дітей найкраще через дитинство до зрілості. Хай Бог благословить капітана корабля, Галину Іванівну, всіх педагогів і всіх випускників, всіх учнів, бо за плечима кожного з вас є власна історія, є доля, є історія життя кожної людини, за яку ми сьогодні дякуємо і на майбутнє просимо благословення через нашу коротку молитву. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи Боже, всього видимо і невидимо, творіння Створителю, щиро дякуємо Тобі сьогодні в ювілей 25-ї річниці заснування школи номер 1, за всі ласки, щедрі дари педагогів, учнів і батьків, яких Ти дарував нам, і Твою заступництво, захист і допомогу, навчанні і всіх потребах. З довір'ям сподіваємося, Господи, на милість Твою до всіх нас, дітей Твоїх, що сьогодні подяку Тобі складають ювілей 25-ї річниці діяльності школи, і просимо через заступництво Матері Божої, щоб Ти, Господи, провадив всіх нас дорогою святою, дорогою виконання Божої волі, і дарував всім нам благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую. Бог присутній тут, і Він є з нами на цьому святкуванні. Ми будемо шкодувати добрих квітів, добрих слів. Хай Бог витає поміж нами. Слава Ісусу. Готуючись до зустрічі з вами усіма, ми прагнули, щоб у цей вечір передати всім вам все, що маємо в серці. Любов, вірність та тепло своєї душі. За 25 літ змінилося все навколо нас. Змінилась і наша рідна школа. Але зараз, як і 25 років тому, вона залишається символом дитинства і юності, джерелом спогадів шкільного життя. Калейдоскоп десятиріч, калейдоскоп поколінь. Годинник школи відлічує час уроками.
Змінюються методики і підручники. На зміну рахівниці прийшов комп'ютер. А дзвоник так само кожен ранок кличе нас у школу. І кожен рік буває для когось першим, а для когось останнім. Шановні ювіляри! Так, ювіляри! Ми всі з вами сьогодні ювіляри. І першачки, і вже сивочолі. Бо це надзвичайний ювілей домівки поколінь. Одні тут навчались, а дехто спочатку навчався сам, а згодом навчав наступне покоління. І так день за днем, рік за роком, і вже минуло чверть століття. Thank you.
Тернопільської області. Місто Буча чи вулиця Шкільна 10. Мета заснування – дати подівку в доросле життя. Мешканці школи – велика, дружна шкільна родина. Нашій школі 25. 25 років – це 225 навчальних місяців. Це приблизно 900 навчальних тижнів. 4500 навчальних днів. 22500 уроків. За цей час зі стін школи рушає у самостійне життя 550 випускників в 11 класів. 112 випускників нагороджено медалями. Ми раді вітати на нашому святі випускників усіх років. На сьогоднішній день в школі навчається 313 учнів. Належне навчання виховання дбає 45 високопрофесійних педагогічних працівників. За дотримання санітарних умов слідкують 16 працівників. У школі вирує веселе шкільне життя. Конкурси і олімпіади, поїздки та екскурсії. Ті самі 115 вікон, ті самі 3 поверхи і 55 сходинок, те саме шкільне подвір'я. Так само хлопчики ганяють на подвір'ї. Перешіптуються і хитро поглядають дівчатка. Так було 25 років тому, так є тепер і так буде колись. Але так влаштоване життя – розлучитися, щоб знову зустрітися. І ти, щоб знову повернутися. Як добре, що нас тут чекають і люблять. Як добре, що нам є куди повертатись. Як добре, що ти у нас є. Сьогодні в нашій школі 25, вона ще молода і навчається у ній сучасна супердітвора. В школі я пообіцяю президенту стати і для неї подарую лімузин на екран. Буду я навчати в школі тільки невідмінно і колись Галину Іванівну на посаді змію. Мрію швидше велостати, власний бізнес розпочати, хочу в школі помагати, спонсором для неї стати. Шкільний дзвінок. Кожний день в школі неможливо уявити без нього. Дзвінком починаються і закінчуються уроки. Шкільний день – навчальний рік. Як символ школи, передається він із рук в руки, з покоління в покоління. 25 років тому шкільний дзвінок сповістив про відкриття нової школи і про початок першого навчального року. Почуємо, друзі, сріблястий голос шкільного дзвоника. Це він вас повертає у ваше шкільне дитинство, у ваші шкільні роки, до шкільного порогу. Oh,
Зорепадом проносяться наші роки, летять, аби ніколи не повернутися, та в пам'яті живуть і не тьмініють сторінки 25-річної давнини. Наша школа – це наша історія. У неї велика педагогічна сім'я. Саме наші вчителі передають із року в рік шкільні традиції. Скільки дитячих сердець пройшло через їх турботливі руки, скільки широких шляхів відкрили ці люди для своїх вихованців. Тож перегорнемо наступну сторінку нашого шкільного альбому. Школа – це насамперед дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. Ми із вдячністю згадуємо тих, хто закладав і формував традиції, чиї здібності і професіоналізм були направлені на навчання та виховання учнів. Це вчителі-ветерани. Сьогодні вони присутні в нашій залі. Тож давайте бурхливими оплесками будемо їх вітати. Білова Олександра Юхимівна. Данилишин Любов Тимофіївна. Дем'янчук Василь Петрович. Красна Віра Миколаївна. Геля Галина Юріївна. Федущак Серафима Михайлівна. Сьогодні ми не можемо не згадати, що поруч із нами уже немає людей, доля яких була тісно пов'язана зі школою. А якщо бути точнішою, школа була їхнім життям. Закрили очі і відійшли у небуття досвідчені педагоги, вихователі, наставники молодих вчителів, чудові люди, які присвятили все своє життя найважчій у світі професії – професії вчителя. Давайте згадаємо їх справедливі оцінки, ласкаві погляди, веселі посмішки, дружні поради. Бо доки ми будемо їх пам'ятати, доти вони будуть серед нас. Дзвони вибірвав голосок на півзвуку. Та час на коротку хвилину спинись. Згадаймо під серце розмірений стукіт всіх тих, що живими ми знали колись. Вони не зайдуть, усміхаючись в класи. Їх смерть необлаганно забрала від нас. Хоч їх не повернеш, навічно прекрасні, їх душі у пам'яті, в наших серцях. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, спас Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. І досі добре рясть.
Три риси необхідно сучасному вчителеві: високий професіоналізм, духовна культура і любов до дітей. Саме такі педагоги працюють у нашій школі. Настав час перегорнути наступну сторінку нашого шкільного альбому. Слово для привітань надається народному депутату Миколі Люшняку. Доброго дня, слава Христу, всечесніший Отче, дорога влада, пані Галина Іванівна, весь педагогічний колектив, дітки, дорогі бучачани. Дуже надзвичайно приємно, коли тебе запрошують на свято таке, як 25-ліття школи. Це перший важливий ювілей для цього храму науки, який сьогодні знаходиться в Бучачі, підкреслюю, на вулиці школа номер 1 на вулиці Шкільній. Коли ти згадує себе, коли я заходив перший раз в школу, я не заходив, мама мене затягувала до школи. Тому що я був маленький, мені було навіть, мені тільки минуло 6 років, я не був ні в підготовчих, ні в підготовчому класі. Мене віддали до школи, тому що в садик був дуже далеко, батькам було добиратись на роботу далеко, і вирішили мене віддати. Мама була вчителька, на слідуючий рік вона мала мене вчити, і мене вирішили віддати в храм науки. Так само бачу тих дітей, згадую себе, свої перші кроки життя і розумію, яку сьогодні має колектив відповідальність. Тому що кожна дитина, він відноситься до неї як до своєї, як до своєї рідної. І вчительська праця є надзвичайно важка, тому що вчитель віддає частинку себе кожного учня, який вчається. Він горить, як та свічка. І часто, можливо, ми маємо більше подбати про вчителів, більше присвятити уваги. Але найперше, я зараз хочу привітати вас гарним ювілеєм. Коли в цьому році ми з державного бюджету отримали соцеконом, гроші на капвидатки, коли ми приїхали в таку школу, перше наше порозуміння з Віталієм Валерійовичем, з Віталієм Йосиповичем, іншими людьми, які приклали до цього, це повна практично заміна вікон. Це є перший подарунок мене, частини мене як народного депутата, як органів виконавчої влади і обраної влади, місцевої влади на місцевому рівні. Другий невеличкий подарунок отримаєте на слідуючий рік у розмірі підняття заробітної плати. Сьогодні завдання уряду є зрозумілим, що якщо ми не дамо базові знання дитині в першому класі і поетапно не випустимо в зріле життя дитина, яка буде знати дві іноземні мови, вільно володіти, яка буде знати досконало українську мову, історію, інформатику, математику, фізику, тоді вона може принести користь суспільству. І ці кошти, які вкладаєте, найперше, цю частинку себе, яку ви вкладаєте як педагоги, частинку, яку вкладає держава, це дитина віддасть її. Мені дуже приємно, коли я зустрічаю багатьох бучачан в своїх відрядженнях за кордоном, і вони вільно володіються, спілкуються мовами. Мені приємно, коли я зустрічаю наших земляків на тих чи інших рівнях виконавчої влади. Тобто ви даєте знання. А сьогодні завдання держави – покращити цей сервіс для вас. Щоб ви приходили додому, ви мали достатню зарплату. Щоб ви могли готуватись до уроків. Щоб ви давали ці знання, які дитині саме потрібно на цьому етапі в їхньому житті. Від першого до останнього, до 11 класу. Проведення буде реформа освіти, бо це буде 12 клас. Але наші діти повинні отримати такі знання, як діти отримують в Харкові, в Києві, у Львові, в Тернополі. І тому зараз є проєкт «Базові школи». В ньому треба приймати участь, треба використовувати той потенціал держави, який сьогодні є. І так само є ваше завдання – переконати, створити базові школи, які повинні відповідати одна школа гуманітарної науки, технічні науки. І таким чином ми повинні дитину з першого кроку її у школі
Вона має визначитися, ким далі вона буде в суспільстві. Шановні педагоги, не перше я хочу подякувати вам за вашу працю, за вашу нелегку працю. І тим, хто в далекі 92-й, 3-й, 4-й роки, 3, 4 і більше років, більше місяців не отримали заробітної плати, але не залишали своє місце в школі. Ішли так само кожен день на свою роботу і відповідально до неї відноситись. Це є дуже важливо, тому що ви зберегли ці традиції. Традиції, що ми повинні віддати себе частинку учням. Побажати вам, вашим сім'ям, здоров'я, благодаті. І пам'ятати, що держава і я як народний депутат, якому я як інструмент в ваших руках, я буду робити все для того, щоб ця школа і ви почували себе забезпечені, щоб ви приходили в школу, вона була тепла, чиста, оснащена, і щоб дітям було приємно вчитись. Вам здоров'я, наснаги, Божої ласки. І на завершення хочу вам подарувати невеличкий подарунок. Це сенсорний iPad, на якому на власний ваш розсуд, хто як може користуватись, але сьогодні, повірте, в світі без тих маленьких технологій ми і ніхто. Мені сказав один чоловік, я ще хочу на завершення сказати, 10% нашого взагалі світової кулі населення може забезпечити весь світ харчуванням, технологіями. І ми бачимо, як ми зараз швидко йдемо вперед. Це IT-технології, які розвиваються шаленими кроками. Також хочу сказати, що Україна є в трійці лідерів по IT-науці в світі. В трійці лідерів, вдумайтесь, що здатні наші молоді люди. І це молоді люди, які отримали б знання в 2000-х, 2001-х. Це вони досить недавно вони були просто випускниками деяких шкіл, а сьогодні вони роблять, витворяють таке, що просто весь світ в захваті. Нашу програму «Прозоро» зацікавились дуже багато країн, інших багато наших інструментів, які дали наші молоді люди, цікавляться багато країн. Тому без тих маленьких речей ми є ніщо. Але я доведу свою думку, 10% людей планети може забезпечити харчування всю планету. Це мені сказала людина, яка була все своє життя практично атеїстом, потім стала дуже віруюча. Я кажу, а що робити 90%? Молитися за тих 10%. Ми йдемо вперед, але пам'ятаємо, без Бога не до пороги. Це храм науки, а храм душі нашій в церкві. Здоров'я, достатку, Божої ласки, благодаті вам і вашим сім'ям. Свято вас! Слово для привітань надається голові районної адміністрації Віталію Бебаху та виконуючому обов'язків начальника відділу освіти Михайлу Гавловському. Слава Ісусу Христу, все чесне Отче, дорогі педагоги, учні, наші гості. Мені дуже приємно, що в нас в Бучі є така школа, такий керманич, який веде цю школу, який ми будемо стараємося допомагати, ви бачите самі. Ну, дуже соромно, що нас залишили нам в нашій команді з районної ради, з Миколою Володимировичем такі борги, що ми маємо ще віддавати чужі борги, ми менше можемо зробити, але ми стараємося. Дуже щиро дякую Миколу Володимировичу за його допомогу, що ми поміняли в школах багатьох вікна, зробили туалети вбиральні, автобуси придбали район. І будемо старатися ще більше зробити, щоб наші діти, учні мали нормальні заклади, нормально де вчитися. Також вас щиро вітаю з вашим святом, міцного здоров'я, щастя, удачі, щоб ви добре навчали наших діточок, щоб вони досягали великої кар'єру зростання і були нашими в дальнішому керманичами нашої держави. Дякую.
Я приєднуюсь до тих привітань, які звучали в цьому залі. Бажаю в першу чергу нашим маленьким школярикам якнайкращих успіхів у вашій школі, педагогічному колективу, наснаги у їхній нелегкій праці, директору школи, звичайно, вмілого, мудрого, подальшого керівництва школою, колективом. Здоров'я вам всім, мирного неба над головою. Ну і від нас для кращої мобільності роботи дирекції школи скромний подарунок для того, щоб ви могли краще організувати дозвілля ваших школярів. Бучицька районна державна адміністрація оголошує подяку за сумлінну працю, високий професіоналізм, особистий внесок в забезпечення ефективної організації успішного навчального та виховного процесу освіти району та з нагоди 25-річчя Бучицької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 1 педагогічному колективу Бучицької загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 1. Голові районної ради Віталію Фреєту. Доброго дня, сучасний отче, шановні вчителі, дорогі батьки, діти. Звичайно, приємно вітати вас з таким гарним ювілеєм. Хай це ювілей такий маленький, але вже 25 років і можна підбивати якісь підсумки, оцінювати якісь досягнення. Звичайно, найбільшим досягненням це є діти, які вчаться в тій школі. І той колектив, який працює, вчителів, професіоналів своєї справи, дійсно патріотів, тому що жодного вчителя не було в партії регіонів. І за це вам велика пошана і повага. Звичайно, я хочу перш за все подякувати вчителям, подякувати за нелегку працю, за високий професіоналізм, виховну майстерність, за любов до дітей, за любов до України. І побажати вам міцного здоров'я, великого особистого щастя, здійснення всіх мрій, задумів, планів. Хай кожен день для вас буде теплим і радісним, а супутниками вашим буде удача і успіх. Ще раз вас з ювілеєм, всім гарно святкувати. Дякую. Дійсно, я перепрошую, бо я не подякую Миколу Володимировичу. Микола Володимирович, ми від району дякуємо за ті гроші, що прийшли на район, за ті вікна, які ми поставили в школі. І я думаю, що наступним етапом, так як ви казали, IT-технології, мала б бути комп'ютеризація нашої цієї школи. Дякую. А крім цього всі ближчі нам.
серця. І наша віра жива, завітайте до нас. Буде пісня від серця, буде хліб і вино, буде дружба свята. А крім цього всім ми щиро молимо Бога, щоб надія життя. І наша віра жива. Справі. 25 років рідній школі. Хто славить школу? Учні, учителі, а ще людина, на плечі якої, крім навчально-виховного процесу, лягає ще й тягар господарських турбот, перевірок та безліч дрібних шкільних проблем. Це учитель учителів, директор. За 25 років їх було двоє. Курило Омелян Іванович, перший директор. Він робив усе, щоб діти та педагоги відчували себе єдиною, дружною родиною в тяжкі та складні часи встановлення закладу. Один директор змінив іншого, але незмінними для обох були домовленість, турбота про школу, дітей та працівників, діяльність директора. Це своєрідна епоха в житті школи, її історії. Теперішнім директором школи є Григоришин Галина Іванівна. Саме завдяки старанням цієї наполегливої жінки школа модернізовується у школу нового тисячоліття. Всі свої знання, вміння і досвід вона передає учителям та учням. Вона вміє кожного зрозуміти, підтримати, допомогти і підказати. Галина Іванівна – майстер своєї справи, відмінник освіти України. Адже бути менеджером у шкільній справі не кожному під силу. То який же він, наш директор, часто запитує нас. Це жінка, яка вміє дібрати ключів до людських сердець. Вміє, як ніхто інший, підтримати, зрозуміти, окрилити і надихнути. До слова запрошується директор школи Григоришин Галина Іванівна. Рідна школа. Колисько дитинства і юності наших минулих і прийдешніх випускників. Пристане суспільно-політичних, природничо-математичних, художньо-естетичних наук. Вихователько любові і милосердя. Доброти і справедливості, патріотизму та української звитяги. Тільки тобою живу, рідна школа. З тобою зустрічаю день прийдешній і ніч спочинку. Тобою думаю, ти вся в мені. Тому і не знаю іншого багатства, ніж те, що дароване Богом. Багатство спорідненої праці.
Всечесний отче, вельмишановний Миколу Володимировичу, високоповажні гості, спонсори і меценати, шановні випускники, вчителі, батьки. Сьогодні в нас велике свято. Сьогодні школа ювілей. Вже чверть століття вона радо зустрічає вчителів, дітей. Тож вітаю всіх з 25-річчям школи, працівників навчального закладу, ветеранів педагогічної ниви, випускників, гостей, спонсорів і меценатів. Дорогі педагоги, споконвіку було слово, і з Богом було слово, і слово було Бог. Ця незаперечна істина своєю глибоко-філософською суттю каже про вагу слова, яким, безперечно, володієте ви, шановні колеги, бо формуєте життя нації, народу, майбутнє цивілізації. Вашою творчою працею, невтомністю, оптимізмом, стараннями і відповідальністю наповнюється імідж нашої школи. Ви щодня вкладаєте душу, ділитеся своїм великим серцем, віддаєте любов нашим учням. Ви гідні звання, великий учитель. Тож хай вам і надалі легко ориться, добре скородиться, рясно сіється, благодатно родиться, плідно жнивується на довгій педагогічній ниві, який не має ні початку, ні кінця. А ви на ній – славні сіячі доброго, розумного і вічного. Шановні присутні, за 25 років існування школи вийшли в самостійне життя понад 500 випускників. І кожен розуміє, що результат роботи навчального закладу не вкладається ані в схеми, ані в графіки, ані в найбільш досконалий відчин. Він виявляється в долях дітей, в їх успіхах чи невдачах, злетах чи падіннях. Все це закарбовується в душі вчителя. Все кладе на нього відповідальність, а тому долю самого вчителя і його духовну постать можна визначити геніальними словами Івана Франка «Семпер Тіру», що в перекладі означає «завжди учень». Дорогі випускники усіх років, ви переступили поріг самостійного життя і, напевне, порівняли його зі шкільним, де були поряд наставники добрі і добрі батьки. Більшість із вас за цей час стала також батьками. Маєте дорослих чи малих, одружених чи неодружених дітей. Вкладаєте в них свої старання, мрієте про їхню доброту і щасливу долю. І переконані, що добрий старт, фундамент успіху кожного залежить від освіченості та особистого бажання. Ви знайшли свою стежину в житті, і ми раді за вас. Багато випускників стали успішними юристами та економістами, учителями та лікарями, науковцями та банкірами, підприємцями та інженерами. Ми, педагоги, покладаємо великі надії на всіх наших теперішніх учнів і віримо, що зерно, яким ми засіваємо наше освітянське поле, дасть високі плоди. Шановні присутні, маючи 15-річний стаж управлінської діяльності, переконана в тому, що успіх школи залежить від розумної співпраці з владою і меценатами, церквою і батьками. Власне, на цих чотирьох китах тримається і розвивається наш навчальний заклад. Тому я сьогодні висловлюю щиру подяку отцю Володимиру, який є майже постійно нашим духовним провідником, Миколі Люшніку, народному депутату України, за неоцінений вклад у отеплення нашої школи і надіємося на співпрацю надалі, Віталію Бебеху, голові районної державної адміністрації, Віталію Фреяку, голові районної ради, Йосипу Мостіпану, міському голові,
Михайлу Гавловському, виконуючому обов'язки начальника відділу освіти, Андрію Ковалку, завідувачу відділу культури, Петру Гадзу та Івану Карерці, керівникам підприємства «Бучач Агрохлібпром», Володимиру Михайлюку, директору лісового господарства, Василю Бабарі, керівнику підприємства «Іскра», Андрію Петрику, керівнику підприємства «Фаворит», Михайлу Лисиченюку, керівнику підприємства «Смолоскип», Степану Кушнірчуку, керівнику підприємства «Зубрецьк», Ігорю Леськіву, директору агроколеджу, Руслану Крупі, директору районного будинку культури, а також приватним підприємцям Оресту Курилу, Ярославу Панькевичу, Івану Рибаку, Михайлу Кулику, Григорію Ільчику, Галині Лисі, Сергію Скобляку, Андрію Бучинському, Руслану Марківу, Андрію Гром'яку, Олександру Баськіву, Тетяні Абрамець та всім батькам школи за підтримку і розвиток нашого навчального закладу. Зичу всім міцного здоров'я, оптимізму, добра, радості і здійснення мрій на благо нашої славної України. Слава Україні! Педагогічний колектив щиро дякує вам за вашу невтомну працю, професійну майстерність, педагогічний талант, душевну щедрість та організацію навчання. Кожен день ця тендітна, усміхнена жінка, долаючи немалу відстань, поспішає до школи, яка насправді стала її другою домівкою. Тут навчалися ваші учні, тут навчаються і ваші внуки, які, можливо, не раз мали трішки менше уваги, бо серце і час, і професійну майстерність ви віддаєте іншим дітям. Тож прийміть від нас, від педагогічного колективу, цей подарунок, який є символом і емблемою нашої школи. Радість принесла
життя. Школа – це цілий величезний світ, а в ньому є два центри – в цьому серці тут – учитель і учень. Саме вони перетворюють звичайну будівлю, особливий кипрячий, шумний, але добрий дім, де з кожним роком одні стають розумнішими, інші мудрішими, і всі разом ближчими і ріднішими один одному. Складним процесом навчання у кожному класі, як диригенти керували вчителі. Бо учити – це не просто професія, це покликання. Золотий фонд є в кожної держави – у золоті, валюті, корисних копалинах, цінних паперах. Золотий фонд школи – це її вчителі та працівники. Ті, що працювали і працюють, не покладаючи рук. Ті, що несли і несуть дітям від покоління до покоління своє серце, душу і розум. Сьогодні у навчальному закладі активно оновлюється матеріально-технічна база. Інтенсивно впроваджуються інноваційні технології. На належному рівні ведеться науково-дослідна та навчально-виховна робота. Колектив працює творчо, з ентузіазмом. За новими формами, нові методи в навчанні всі використовують,
Тут і мозкова атака, і різні каруселі. Лише б діти на уроках були навчені й веселі. А коли скінчиться всіх уроків час, цікаві ртки чекай та дас. Для спорту і пісні на спісці знайдеться, фортуна не зрадить і де розведеться. Таланти і здібності ми розвиваємо, на конкурсах різних представляємо. Хай лине до Києва, слава про вас, покажемо ми найвищий там клас. Оптимізму, надії. І завжди поруч наші класні керівники, вчителі. Шановні ювіляри, до вас із словами вітань звертається голова кооперативу «Іскра» Василь Бабала. Доброго дня, наші ювіляри. Доброго дня, Лина Іванівна. Доброго дня, наші учні, батьки, гості, запрошені. Я дуже вдячний, що ви мене сьогодні запросили на свій ювілей, тому що мій кооператив «Іскра» і ваша школа, ми зароджувались майже один і той самий час. Трудні 90-ті роки. Ми чим могли, допомагали вашій школі, вважали, що ви робите важливу справу. І, звичайно, ми вже 26 років
Працюємо на економіку України, створюючи нові робочі місця, займаючись меценатством, допомагаємо школам, церквам, проводимо свою роботу. Ви виконуєте важливішу роботу, бо ви нам виховуєте чесних, порядних, патріотичних українців, тобто створюєте українську націю. А буде українська нація, буде українська держава. Дозвольте мені від щирого серця побажати вам перше мирного неба, добра, любові, злагоди всім вам і вашим родинам. Хай Господь Бог вам допомагає виховувати багато розумних, патріотичних дітей. І, звичайно, особливий спосіб хотів би привітати вашого директора Галину Іванівну. Я думаю, що ніхто так не розуміє директора, як директор директора. Правда, Галина Іванівна? Thank you.
величезний корабель, що відпливає з порту дитинство у довге плавання до порту самостійне життя. Після випускного у вас розпочалося нове самостійне життя. Дехто відразу поїхав і став студентом. Хтось одружився або вийшов заміж. Дехто поїхав далеко від рідного міста в пошуках кращого життя. Нехай хоча б на одну мить зупиниться час і пам'ять поверне вас у минуле, у роки дитинства та юності, які кожен із присутніх із ніжністю згадує. Згадаємо перший дзвоник і перший урок, першу вчительку і першу оцінку. Сьогодні для вас день спогадів. Випускники школи, будь ласка, підніміть руки. Випускнички, ви є? Ох, ні в року, є! Прийшли всі молодці. Тож давай, Олесю, проведемо цей активний діалог. Спускаємося трошки ближче до наших випускників. Підтримую тебе, Ярославе. Але ви повинні відповідати без підготовки, чесно і справедливо. Ось я бачу, пан Олександр сидить самий перший. Дозвольте вас запитати, чи ви пам'ятаєте свою першу вчительку, як її звати?
Чесно забув. Ми ж говорили чесно, продати. Оплески, оплески, рухаємося далі. Данилюк, Галину. Всі згадали Галину, Данилюк? Галя, твоїх тут однокласників, походу, немає. Давай я тобі дам таке цікаве запитання. Чи був дружній у тебе твій клас? Ну так. А ким мріяли стати, коли навчались у школі? Ну, тим, ким стала зараз, ну так. Ніхто не знає? Земельні діти. Облески. Земельні. Дозвольте запитається, яка прекрасна, красива молода дама сидить, як вас звати? Я Марія. Пані Марія, я славі, дуже приємно. Я бачу, ви підносили руку, коли я запитував про випускників. Скажіть, будь ласка, чи ви пам'ятаєте свій випускний вечір? Ого. Так тоді також святкували, як зараз? Ого. Пам'ятаєте чи ні? Так, пригадую трішки. Що вам запам'яталося з випускного? Платі, пам'ятаєте, в якому ви були? Це було платі, яке я після того жодного разу не вдягала, однак я дуже сильно його хотіла і, ну, трішки сумно з цього приводу. Не сумуйте, скоро ви зробите зустріч з випускниками і обов'язково в ньому прийдете. Домовились? Оплески, рухаємося далі. Ярослав, мене також є випускник. Представтесь, будь ласка. Добрий день, мене звати Михайло Зельва. Я в першій школі навчався з другого класу, а в першому був в гімназії, але пам'ятаю перший дзвоник в першій школі, в другому класі. Моя класна керівничка була Галина Васильівна Трофимук. От. І була така ситуація, якось я дуже близько стояв біля неї в школі і щось вона мені говорила, а голову пустив долину. Потім коли вона закінчила говорити, я резко підняв голову і вдарив її в бороду. Але це було так, ну, дивно, бо так само сталося і в третьому класі, на першому дзвонку. Точно так само. Напевно, що сподобалось. Дякую. Михайло, я вас так скоро відпущу. А скажіть, чи ви обідали в школі? Чи вас годували? Годували в школі, ходив обідати, але точно не пам'ятаю, що там, булочки купляли, борщ був, молоко було. А, значить, борщ був, молоко було. А скільки коштувала котлета у шкільній їдальні? Що саме? Котлета. Не пам'ятаю, чесно. Не готував для Міші котлет. Гаразд, оплески для Михайла. Ярослава, що там тебе? Я бачу, пані Галина піднесла руку. Скажіть, будь ласка, пані Галю, що ви робили на перервах? Та що всі. Я не пам'ятаю, що всі роблять в школі на перервах. А ви особисто, що всі робили, ви що робили? Ну, то що? Бігали на перервах? Я бачу, пан Володимир так щиро підказує, такий послушний хлопець, каже, уроки вчили, уроки вчили. Пані Галина бігала по коридорах, та що всі оплески? Скажіть, будь ласка, як часто ви згадуєте шкільні роки і що саме з них пригадується вам найбільше? Часто згадую всіх своїх учнів, всіх однокласників, класного керівника, прекрасного Світлану Яремівну Стасю. Пані Світлано, ви бачите, вас пам'ятають оплески, де ви є? Перебіжіться, будь ласка, бо до вас поглядають оплески, бачите, і вас пам'ятають ваші випускники. Ще раз щиро всім дякую за спогади, за прекрасні хвилини спілкування. А до мікрофону я запрошую випускницю 2007 року Андрунишин Олю. Доброго дня. Рада всіх вас бачити, дорогі вчителі. Сучасні очі, гості свята, вчителі, випускники. Дуже дякую вам за надане мені слово. Як кажуть, немало, небагато пробігло з того часу, відколи ми закінчили школу, вже влітку буде 10 років. Ніхто не може цього сказати, що чому такий швидкоплинний час, і настільки все скоро воно минає, і всі ті моменти,
які зараз згадували випускники, дійсно вони пам'ятаються, і різні були курйози в нашому житті шкільному. І кажуть, і те саме перші почуття, перші переживання, перші хвилини, перше кохання – все було в стінах нашої рідної школи. І я тут вже знаєте, що я буду виступати. Підготувала невеличкий виступ, такий, фактично, як сказати, подяку нашим вчителям. Хочу вам сказати, любі наші вчителі, як невтомні мурахи і бджоли трудились ви, просвітлюючи справді та правди і пізнання нашій юні душі, зернами любові до науки, природи, праці, людських чеснот. Основу нас закладали фактично наші перші вчителі, яким низький уклін і шана, також і подальшим нашим вчителям, які давали нам життя, яка настанови вчили нас справедливості, бути чесними. Ви засівали ще щедро повними пригощами своїми уміннями, хистом і талантом нас. Ці роки, проведені в стінах школи, нам запам'яталися, так як я вже й казала, бо були перші хвилини радощі, було і сум, було перше кохання. Любов до дітей, до своїх професій, глибокі знання, гострота розуму, чуйність серця, незамінні супутники всіх вчителів нашої школи. Цицерон колись розмірковував, коли кравці були погані, то й одягу гарного не буде. Якщо пекарі погані, їстимемо такий-сякий хліб. А якщо матимемо поганих вчителів, то не буде у нас майбутнього. А у нашій школі поганих педагогів немає. Адже вони виховують цвіт нашої нації. Тож низько вклоняємося вам, любі наші вчителі, хай Всевишній Бог дарує вам здоров'я міцне, любов, добро, щирість, терпіння, материнство, тепло до своїх вихованців. Знайте, що всі ваші учні, де б вони не були, люблять вас і несуть у своїх серцях золотий засів, який ви плекали своїми руками день у день. Бо ви – надія, віра і любов своїх учнів. Дякую вам за увагу. Сказав, що наші мами –
Проходять роки, учні прощаються із школою, ідуть у нове, доросле життя. Скільки прекрасних справ на рахунку випускників нашої школи. Вони працюють лікарями і вчителями, юристами і бухгалтерами, продавцями і перукарями, будівельниками і механізаторами, водіями і столярами. Ми пишаємося усіма вами. З вітальним словом звертається директор Бучицького коледжу Подільського державного аграрно-технічного університету Леськів Ігор. Доброго вам, красивого, щасливого, напевно, вже вечора, дорогі мої колеги. Я дуже люблю йти на такі зустрічі, бо я йду завжди до родини. Все життя свідоме, яке себе пам'ятаю, або когось вчився, або когось вчив. Як і більшість з вас. Мені видається, як і вам, що ми вже, певно, більше нічого робити і не вміємо. Або й не знаємо. І по сьогодні ми з вами вчимося, або когось вчимо. І чесно, не знаємо, чого робимо більше. Сьогодні Микола Володимирович казав, що Україна досягла значних висот в IT-технологіях. Це ми їх тоді навчили, я хотів сказати, це ми їх тоді навчили, коли ви нам зарплати не платили. Це 90-ті роки, коли з нас жартували, коли школа починалася, що ми не будемо йти на роботу тоді, коли з нас будуть брати гроші за вхід. Не через те, що нас хочемо платити, а не мали чим. Але ви вижили, ви навчили, тому що не можна не йти до такої великої, такого щастя і радості, яке я бачу на сцені. Не можна не дивитися в їхні щирі очі, не можна віддати їм своє, те, що ми можемо, віддати частинку своєї душі. Тому ми з вами, напевне, найбагатші люди на землі. Адже ми віддали частину себе, частину своїх знань, частинку своєї душі. І вона розійшлася, розбіглася по цілій планеті. І нас багато. І ми ніколи не зникаємо. Це найважливіше в цьому житті. Ну, а свій виступ я хотів розділити на дві частини. Перший офіційний, бо я тут представляю ще й всю освітянську спільноту Тернопільської області. І від Тернопільської обласної ради, від постійної комісії Тернопільської обласної ради, як депутат обласної ради, ми прийняли рішення висловити щиру подяку педагогічному колективу Бучицької середньої загальноосвітньої школи Бомородин за сумлінну працю, педагогічну діяльність, високу професійну майстерність, вагомий внесок в навчанні та виховання дітей. Ви на мене, ходіть до мене, я вам все дам. Краще, звісно, би дав гроші, але звичайно багато грошей немає, тому не дадуть. Ну і друга частина, звичайно, від нашого великого колективу. Колектив, який я представляю, це, напевно, один з найбільших, якщо не найбільших колективів нашого району. Нас багато, нас майже 1000 разом із студентами, з викладачами. І хочу вам дуже подякувати. Подякувати від нашого педагогічного колективу. І ви знаєте за що? За те багатство, яке ви нам даєте. Бо без вас не було би нас. Кожного року ми маємо ваших студентів, ваших учнів. Якби ви не навчили, ми б раді не дали. Ну і чесно скажу, не було б вас, не було б нас. Тому най вам Бог посилає доброту. Багато вам, а сьогодні їх так бракує, щирих, розумних і саме важне, вдячних дітей. А дітей, випускників, я тут побачу і скажу, ну, я дуже тішуся, я вже співвідмітив, кого я маю забрати. І тому частина буде наша. Ми всіх дуже любимо. Ну, а подарок чисто символічний. І знаєте, що я хотів вам подарувати? Того, чого нам завжди найбільше в житті бракує. Бракує на родину, бракує на сім'ю, бракує на батьків.
того, чого ми не можемо собі добавити. Я би хотів вам подарувати час. Але я не можу цього, на жаль, зробити. Тому я можу подарувати лише прилади, що цей час відраховує. Хай його не знімає, а додає. Хай в школі буде 250, ну а вам мінімум 75 літ педагогічного стажу. Все, тільки відкаже. Ну я, звичайно, не можу сам. Дякую, Ігорю Юрійовичу, за підтримку, яку надає Агрополич і він особисто як директор школи у розвитку нашої школи. Дякую. Ну я не кажу сам, тут мало бути багато студентів, але в нашої моєї такої артистки, до речі, дівчинки, сироти сьогодні весілля. І мало бути багато танців, багато, але вони всі пішли її заміж віддавати. Ну і я не міг їх забрати. Тому я, звичайно, прийшов з нашими популярними артистками. Я їх прошу. Будь ласка. Thank you.
зі словами настанови звертається батько, дідусь Василь Григоришин. Ну що я маю вам сказати? Важка у школі доля тата. Я думаю, що добрий розум мав, що першу дочку у школу цю віддав і не прогадав. Бо скільки клопоту я мав, що зранку привіз, а вечором забрав. В кінці медаль також забрав. І зразу другу дочку я сюди віддав, то тільки клопоту я мав, що зранку я привіз, а вечором забрав, бо досвід мав. В кінці медаль також забрав. І зразу ж першу внучку я сюди віддав. Через 3 роки ще одну віддав, і клопоту я скільки маю, що зранку їх везу, а вечір забираю. Бо досвід маю, медалі вже чекаю. Ще за 2 рочки найменшенька Катруся також піде до рідної бабусі. Тут, правда, ще така причина. Директор школи – то моя дружина. А я обов'язок важливий маю. Зранку усіх привожу, ну і ввечері забираю. 25 років стажу маю, отак щодня. Привожу, забираю. Привожу, забираю. Залізні ребра треба мати, щоб усіх докупи позбирати. Ну що я маю ще сказати? Хочу тебе сьогодні привітати. І одночасно побажати, щоб я таку тебе десь завжди мав. Яку привіз, таку і заберу. А вчителям вклонитись мушу за те, що вклали свою душу і у Оксанку, і у Марійку, і в Соломійку, і в Софійку, і, сподіваюся, в Катрусю. Дякую. Не розлучили надовго роки, та ви повернулись на рідний поріг. Тебе не забути ніколи. Рідна школа – початок дороги. Шкільні роки незабутні ніколи. Вони як сонце осявають світ. Всім випускникам нашої школи шлемо палкий привіт! Так, час невпинно рухається вперед. Крізь минуле та сучасне до майбутнього. Цікаво було б дізнатися, що там у майбутньому. А й справді, що там у далекому, приміром, 2126 році? Дійсно, цікаво. А що чекає на нашу школу у майбутньому? Скажімо, років через 12. Уже уявляю. Кожен вчитель і учень приїжджає до школи на своєму автомобілі. Перерви між уроками тривають годинами. В кожного персональний комп'ютер та власний веб-сайт. І в цей час чудо-роботи розвозять до кожного класу морозиво. Цікаво, а коли ж діти навчаються? Цього, мабуть, наша уява не передбачає. Тоді краще повернемося рік теперішній, 2016. Тож 25 – це мало чи багато? В рамках людського життя досить. Довгий відтинок, який вміщує народження, дитинство, шкільні роки і юність, зрілість, а ще створення власної родини. Але для історії 25 років – менше, ніж одна мить. Наше життя тільки починається. Ми дивимось на світ широко відкритими очима. Нас не лякає майбутнє. І хоч у школи зараз нове ім'я, нові учні, нові вчителі. Її суть залишається та ж сама. Школа завжди буде з нами, з нашими дітьми, онуками, залишиться символом людської любові, вдячності і дитинства. Школі 25 років. Та коли поглянути в чарівні та веселі обличчя малечі,
розумієш, що школа завжди молода і юна. Школа. Наша люба школа. Ці слова відлунюють світлим почуттям у кожного з нас. Школа – це світлі класи, списана крейдою дошка, загублений щоденник, перше кохання, справедливий учитель, батьківські настанови. А на шкільному подвір'ї розгулюють осінні вітри, і чомусь так швидко пролітають шкільні роки. Ми обіцяємо, ніколи не забудемо свою школу. Ось і перегоду до наш остання сторінка нашого шкільного альбому. Шкільне життя – дивовижний, різнокольоровий і веселий малюнок. На цьому малюнку є дім. Так, саме дім, бо школу ми з повним правом можемо назвати своєю домівкою. У будинку є вікна та двері. Знання відкривають їх нам, щоб побачити дорогу до інших світів. На цьому малюнку є сонечко. Це те тепло, що дарує нам вчителі. І квіти, вони дарують ніжність та мудрість. Ми зробимо з нашого малюнка літак. І нехай він мандрує світом, щоб увесь світ побачив тебе, рідна школа. Ми завершуємо наше свято. Повітряні кульки, які посилають вам учні нашої школи, нехай нагадають про ваше і наше дитинство. А на їх крилах нехай злетять найтепліші побажання усім присутнім. Святом і.
від щирого серця, від усієї душі бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, веселих зустрічей з колишніми однокласниками. І пам'ятайте, ви завжди бажані гості в нашій школі. Залишайтеся з нами, залишайтеся із школою і своїм дитинством. До нових зустрічей! Шановні присутні, я надзвичайно щаслива. Щаслива тим, що відчуваю велику любов Бога, який посилає цю любов через вас. Гості, колеги, діти, батьки. Ви подарували сьогодні надзвичайно прекрасне свято. Свято зустрічі поколінь різних випускників. Свято зустрічі з педагогічними працівниками, теперішніми і колишніми. Свято зустрічі з батьками. Свято зустрічі з тими, які нас підтримують. Представниками влади, адміністрації, відділу освіти, спонсорами, меценатами. Я дарую вам цю всю любов, яку відчуває моє жіноче серце усім вам. Я дарую ту любов, якою переповнилося моє серце впродовж виступу кожного з учасників. Тих, які готували за кулісами, безперечно, їхня надзвичайно велика підготовка і велика вага. Дякую вам, Лесю Богданівну, заступнику з виховної роботи, Світлані Володимирівні, заступнику з навчально-виховної роботи, Лесі Антонівні, педагогу, психологу нашої школи, Володимиру Васильовичу, музичному провіднику нашої школи, Оксані Іванівні за інформаційне підкріплення, ну і безперечно всім дітям, які так сьогодні гарно співали, які так гарно декламували, які представляли навіть, ну, я аналізувала навіть культуру поведінки ведучих, особливо цих маленьких. Я дякую Ірині Миколаївні, яка почала працювати в нашій школі цього року, викладає у нас частинку уроків фізкультури, предмет риторику. І ми сьогодні мали можливість побачити її талант, який вона вже впродовж цих кількох місяців також навчила наших дітей. Ми бачимо, наскільки вони гарно, активно танцювали. Я дякую Марії Іванівні Салевич, яка привела цього року дитину в нашу школу. І також, як мама, прикладається до того, щоб розвивати талант наших дітей. Я дякую батькам, неоціненним ведучим нашим. Вони з нами завжди, Ярославе і Олесі, дуже вам дякую. Я дякую Роману і Мар'яні, які вже майже на порозі закінчення школи. Вони прекрасні наші ведучі. І я дуже тішуся, що в нас підростають маленькі ведучі, такі прекрасні, такі і співучі, і такі виховані, такі культурні дітки. Я дякую вам всім, дорогі мої, і запрошую всіх у стіну нашої школи познайомитися, подивитися, як же наша школа оновилася, як в ній тепло, як в ній затишно, поспілкуватися з класними керівниками, з учителями. Я дякую щиро Руслану Івановичу за підтримку, за можливість надання приміщення для виступу наших дітей. Запрошую всіх гостей, меценатів, вчителів, батьків до школи і випускників обов'язково. Дякую.